Mr. President. So good to see you. How are you? Very good. It's great to see you again. Thank you. You're looking fantastic, too. Mr. President. Nice to meet you. Mr. President, John Abizay. Дуже дякую за те, що приїхали. Я радий бачити, що приїхали зі своїми друзями. Нам американська підтримка з усіх боків дуже важлива. У нас от щойно закінчилася зустріч з представниками американського конгресу. Кожен раз такі зустрічі посилають сигнал, потужний сигнал світові. Ми в Україні впевнені в американській підтримці, але дуже важливо регулярно, так би мовити, демонструвати світові, Європі і іншим друзям, що ви з нами, ви нас підтримуєте. Отож, ми дякуємо за це. Підтримка ця роками нам надається. На жаль, війна триває теж вже не один рік. І ми раді відзначити, що Сполучені Штати завжди залишаються з нами, з Україною. І разом з нами борються за наші спільні цілі. Ми відчуваємо і двопартійну підтримку, підтримку з боку Білого дому. Група, яка зі мною приїхала, це і представники і бізнесу, люди, які представляють релігійні рухи, допомагають самаританська сумка, вони допомагають чудовим українським людям пережити ті труднощі, які випали на їхню долю. Дуже вам дякую, крім того, що ви після довгого дня роботи знайшли час все-таки із нами зустрітися. Ви справжні герой, хай Бог вас благословляє.